Олексій Каспрук днями наклав вето на рішення міської ради про склад виконавчого комітету. На минулій сесії мер був проти великої кількості учасників у цьому органі. Проте за тиждень його думка змінилася. Подробиці дивимося в сюжеті. На минулій сесії міської ради депутат від фракції «Рідне місто» Анатолій Чесанов запропонував розширити склад виконавчого комітету з 10 до 18 осіб, аби залучити представників громадськості. Тоді Каспрук був проти. Я до вас звертався і просив все ж таки не наполягати на тому, щоб це було 18, чи 19, чи 20 осіб. Олексій Каспрук наклав вето, мотивуючи це порушенням Конституції. Ми поцікавились думкою експерта з питань місцевого самоврядування щодо рішення міського голови. Виконавчий комітет міської ради. Тому мені читати обґрунтування, що міська рада не може виставляти вимоги до свого виконавчого комітету. Рада приймає рішення, виконавчий комітет їх виконує. І рада здійснює контроль. То вона не має права висловити свої вимоги до свого виконавчого органу. Це не абсурд? За словами Бориса Руснака, мер свідомо йде на конфлікт з депутатським корпусом. І таке протистояння між Каспруком і народними обранцями не на користь громади. Це черговий крок до конфліктів. Не хоче Олексій Павлович працювати. Він прийшов на посаду міського голови не інтереси громади. Я виборець, я чекаю роботи. Багато роботи. Подивіться на дороги, проїхати, пройти неможливо і все інше. А він грається в політику, але звинувачує в цьому депутатів. Після ветування на прес-конференції Олексій Каспрук прокоментував своє рішення, але думка за тиждень кардинально змінилася. І замість пропонованих мером 10 людей, тепер 18-19, який казав раніше депутат міської ради від фракції «Рідне місто» Анатолій Чесанов. До кількісного складу в мене запитань нема. Тобто навіть є пропозиція зробити все ж таки не 18, а 19 чоловік. До слова, раніше мера запитували, чи буде він запрошувати до виконавчого комітету представників громадськості. Побачимо. Будемо, звісно. Якихось 19 членів є і в Луцькому виконкомі. До речі, там він був сформований ще минулого року, так само як і обраний секретар міськради. З такою кількістю членів виконкомі проблем немає, розповів міський голова Луцька Микола Романюк. Враховуючи прохання громадськості, у нас виконавчий комітет був розширений, були введені до складу виконавчого комітету представники громадськості, громадських організацій. Це і плюс до цього, це і прозорість діяльності виконавчого комітету. Втім, доки Олексій Каспрук визначається з кількістю і складом виконавчого комітету, у ратуші досі діє виконком минулого скликання, який, як стверджує експерт, вже давно повинен був скласти повноваження. Виконавчий комітет міської ради, до речі, а не міського голови, утворюється на період скликання ради. Чому у нас працює виконавчий комітет ради попереднього скликання? Вже скоро два місяці. Так само у нас вже було. Тобто міський голова проявляє бездіяльність. За словами мера, днями він повинен подати список людей, яких бачить у виконавчому комітеті. А чи буде так, як планує Олексій Каспрук, побачимо вже на наступній сесії міської ради. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Максим Демко, Чернівецький промінь.